Доброго вечора. Чи купували ви вже свіжу городину на ринку чи в крамниці? Звісно ж, теплично. Коли ще ні, то, гадаю, хоча б цікавилися, скільки коштують огірки чи помідори. Ціни, що й казати, кусаються, а свіжих овочів уже дуже хочеться. Підприємці, про яких ми сьогодні розповімо, запевняють, теплична городина може бути дешевшою, коли її не завозити з Туреччини чи навіть інших областей України, а вирощувати на Хмельниччині за правильними технологіями. Як роблять вони самі. Отже, розпочнемо ми програму з тепличного господарства поблизу села Копистин Хмельницького району. У кількох теплицях підприємці та десяток найманих працівників вирощують огірки і салати, які звуться екологічними. Скажіть те, що споживачам дуже важливо. От навіть не купують огірки чи не дають їм там дітям, тому що вважають, що дуже багато в них шкідливих хімічних речовин. Ви можете це спростувати чи підтвердити? Звичайно, можу спростувати. І можу спростувати, що саме в українських це буде менше, тому що не потребують спеціальної обробки для того, щоб продовжити їхній життєвий цикл. Тому що не треба їм 14 днів проживання, щоб 7 днів їхати, 7 днів продавати. Їм достатньо 7 днів для того, щоб вони реалізувалися. Вони не проходять спеціальної обробки. І кожне добриво на сьогоднішній день, чи кожен хімікат, це коштує грошей і немає змісту його обробляти. Тому на сьогоднішній день до норми 60-40% вмісту нітрат ми не добираємо, скільки є по допустимих нормах можна дати в цю продукцію. Ми, звичайно, завжди даємо на аналізи, щоб розуміти, що це за продукт. Що овочі справді екологічні та придатні до споживання одразу з грядки, пан Василь особисто й демонструє. Засновник та власник теплиць каже, завжди дегустує продукти, які вирощує. І працівники господарства підтверджують, огірки й самі їдять. Ви самі ці огірки їсте? Ну, так. Да. Звіра, що ви ті не їсте. Доволі великі приміщення, на 80% збудовані та обладнані з вітчизняних матеріалів своїми силами та своїх працівників, сьогодні гордість власників цього тепличного господарства. У даному тепличному господарстві працює 10 людей. Ну, тобто це, грубо говорячи, там одна-дві сім'ї можуть повністю обслуговувати таке тепличне господарство. Якщо не секрет, скільки ж ви збираєте, наприклад, з цієї теплиці огірків, ну не знаю, в рік, в місяць за урожай? Норма збору річна, не річна, а з одного урожаю 25 кілограм з квадратного метра. Ми навіть перевищуємо норму, ми збирали 28 було і 30 було. Та щоб зробити справу дійсно прибутковою, підприємці довго та ретельно рахували і перераховували перш ніж взятися до будівництва. І все одно врахувати абсолютно все не могли, адже не мали ще достатньо досвіду. Звичайно, що не все нам вдалося з першого року, тому що ми в 2013 році побудували першу теплицю, і ми потім побачили, які ми допустилися недоліків у самій конструкції, тому що ми не наймали жодного ніякого підрядчика, тому що вартість тепличної конструкції на сьогоднішній день у нас складає 500-300 доларів за квадратний метр. Стояло питання, як здешевити вартість цього тепличного господарства, бо в Україні такі цифри, такий фінансовий план буде, не по кишені однозначно. І ми вийшли десь на собівартість в районі 100-120 доларів за квадратний метр на сьогоднішній день. За рахунок того, що перше, ми будуємо своїми підрядчиками, тобто українськими, друге, ми використовуємо фактично десь, напевно, 80% української всього, чого можна використати, тобто це труби там і так далі, плівка не українська тут, яка є. Але хто зробив вам цю конструкцію? Наші хлопці зробили. Ми самі. Це наші хлопці, наші працівники. Тобто ми разом з ними ставали, креслили, малювали і ми її зробили. Усі процеси в теплицях регулюються спеціальною комп'ютерною програмою. За нею діють і всі механізми – крапельний полив, опалення, підтримка температури, вологості, внесення мінеральних добрив. Складну систему також виготовляли в Україні. Щоправда, аби її сконструювати, автору ідеї – довелося не тільки повчитися на всіх можливих семінарах, а й навіть пошпигувати. Ми десь фактично з 2011 року вже почали займатися так професійно вивченням технологій, які існують в світі у тепличних господарствах. Ідеї... І що ці технології настільки відкриті, що справді діляться усіма секретами? О, це дуже було складно. Я приходив як клієнт, купляючи їхню продукцію, зайти на тепличне господарство, аби для себе зрозуміти десь їхнє креслення і зрозуміти, як це зробити. Зате, коли секрети були вивідані, нехай і в такий спосіб, конструкція вийшла така, як слід. Щоправда, політ інженерної думки і на цьому не припинився.
Весь остальной опыт организации хозяйства, то, в принципе, больше брали у мелких фермеров с Польши ближайшие. Вот, и оттуда, наверное, еще как бы основной опыт. Но все остальное пытались, дорабатывали, складывали. Думаю, что повносили много нового. Вот, даже есть чем похвастаться как бы собственными инновациями. Які, якщо це можна так сказати, якщо не комерційна таємниця, які це інновації, от саме ваші розробки власні? Ну, якщо спочатку говорити о самому как бы, будівництві, організації тепличного комплексу, вот, у нас тут є определені інновації саме в конструкціях теплиць. Ну, то есть они как бы отличаются от тех, которые есть в Украине. Ну, вот, и в принципе отличаются от таких, которые есть в Польше, потому что мы их сделали под свой климат, под свою зону. Вот, мы учли все эти вопросы. У нас инновация есть в системе отопления. Ну, вот, то есть мы сделали систему отопления, которая диаметрально отличается от тех тепличных хозяйств, которые ну, есть рядом у нас, скажем так. Ну, как бы это основное. Ну и кроме всего прочего, мы пробуем выращивание самих культур на более высоких шпалерах. То есть у нас в Украине принято огурцы выращивать, считается на высоте там, до 2 метров. Мы пробуем идти по польскому варианту, то есть пробуем поднять шпалеру на уровень до 3 метров, для того, чтобы получать более качественную продукцию. Система опалення не така, як всюди в Україні. Це використання твердопаливного казана та відходів деревообробних підприємств – трісок. Це дає можливість економити гроші і немалі, адже в теплиці опалювання вмикають уже 15 серпня, а вимикають 15 травня. А щодо високорослих огірків, то рослини цього сорту не тільки висучують на 3 метри та добре родять, а й не вимагають додаткового освітлення. Зважаючи на дороговизну енергоносіїв, це також великий плюс. У цих теплицях двічі на рік збирають огірки. З 2 урожаю це 300 тонн овочів. Наче й багато. Однак підприємці запевняють, на ринку області такі екологічні огірки – дефіцит. І радять землякам братися за тепличну справу, бо вона вигідна. Та навіть готові поділитися своїм досвідом. Для цього відкривають тепличну школу спільно з Агенцією сталого розвитку, куди запрошують усіх бажаючих навчитися господарювати в такий спосіб. Коли задум підприємців збудувати теплицю і вирощувати огірки та салати був тільки задумом, чоловіки вже не сумнівалися в правильності вибору бізнесу. Я протягом 10 років імпортував продукцію з багатьох країн світу, фактично, не тільки з країн Європи. І завжди мені було дуже хотілося зробити тепличне господарство власне тут у нас на Україні. Тому що в чому парадокс? Парадокс полягає в тому, що чи в Голландії, чи в Іспанії я все рівно цю продукцію купляю у тепличного господарства і привожу сюди на Україну. Чоловіки шукають спільників та потенційних колег, маючи шляхетну мету. Вони мріють про повне імпортозаміщення турецьких, голландських чи іспанських овочів на українські. Кажуть, від цього виграє не тільки тепличний бізнес, а й споживачі. Бо свіжі вітаміни будуть і дешевші, і природніші. Адже їх не треба буде понад норму обробляти хімічними препаратами, щоб подовжити термін зберігання. Когда мы подходили к вопросу именно организации тепличного хозяйства, мы столкнулись с тем, что нет никакой информации. То есть есть много хозяйств, больших тепличных комбинатов, на которые, ну, соответственно, закрыт путь для мелких хозяйств. А мы пробовали начинать этот бизнес как мелкое хозяйство. Вот, поэтому после того, как мы уже сами прошли шаг за шагом, собрали по крупинке информацию, попробовали, сделали этот комплекс, мы поняли, что, в принципе, кроме того, что за этими комплексами есть перспектива, то есть они должны работать именно мелкие предприниматели, домохозяйства. Ну, вот мы понимаем, что чем больше таких станет, как мы, так нам в общем всем вместе станет гораздо легче. То есть мы предусматриваем понятие кооперации, поэтому мы за то, чтобы такие предприятия развивались у нас в регионе, поэтому мы готовы делиться своим опытом. Підприємці переконують у вигідності і прибутковості тепличної справи, бо, кажуть, самі вже в цьому переконалися. Ринок відкрит, ця продукція дефіцитна. В этом году, например, этот сорт огурца, который мы выращиваем на зимний оборот, он держится в цене и является довольно-таки дефицитным, потому что его просто не хватает на рынке. Тепличные хозяйства уменьшаются в связи с тем, с удорожанием энергоресурсов, вот, а перестраиваться на сегодняшний день большим хозяйством тяжело. Ну, поэтому вот, есть самое главное, что есть у мелкого бизнеса, они могут быстрее внедряться, быстрее на этом зарабатывать. Ці ідеї підприємці намагалися донести до фермерів та інших сільгоспвиробників уже неодноразово.
Однак всі попередні спроби умовити аграріїв вирощувати городину в теплицях ні до чого не призвели. А наріжним каменем у перемовинах було одне й те саме питання. Якщо послухати наших людей, які займаються сільським господарством, вони говорять так. Когда им предлагаешь, давайте что-то выращивать, они сразу задают первый вопрос. Куда это продать? Куда это продать? Оно никому не нужно. То есть основной элемент самый будет первый, что мы будем держать общую связь и кооперация будет давать именно вопрос хорошего ценового сбыта. Потому что, например, скажем, как для работы этого же хозяйства, которое есть на сегодняшний день. Здесь на сегодняшний день управляющего не болит голова, что он должен договариваться с торговлей, какая есть цена, куда он будет отдавать свою продукцию. У него болит голова только как вырастить. Самое важное, напевно, для каждого предприемца, это понимать рынок сбыта, куда людина будет сбывать эту продукцию. Перш ніж почати будівництво такого там тепличного комплексу, треба розуміти, куди збувати цей продукт. Саме тому ми пропонуємо зараз, збудувавши цей продукт, тому що ми маємо, збудувавши такі тепличні комплекси, ми маємо певний досвід у продажі цих такої продукції. Навчання в школі тепличного господарства розпочнеться 1 травня і триватиме півроку. Тобто стільки ж, скільки потрібно, аби виростити з насінини дорослу рослину, яка вже плодоносить. А після вивчення всіх тонкощів агрономії та посвятив технологічні таїнства, випускникам зроблять ще одну вигідну пропозицію. Метою цієї школи – це навчити невеликих підприємців, тобто вирощувати на практичні і отримати практичні навики, як працювати в теплиці, як працювати з такою культурою. Після закінчення цієї школи ми будемо пропонувати підприємцям вступити до виробничого кооперативу. По бажанню, ніхто їх не буде змушувати, але ми розуміємо, що набагато буде простіше купляти і по доступнішій ціні чи добрива, можна буде формувати і великі експортні партії, які нам відкриють нові можливості по ціні за кордоном. Тому конкуренції тут я не бачу взагалі на сьогоднішній день, її просто немає. Тож усім, хто зацікавився інформацією, слід подати свої заявки на навчання в Агенцію сталого розвитку в Хмельницькому та поквапитись, адже група студентів – всього 15 осіб. На цьому бувайте, і нехай вам щастить у всіх ваших починаннях.